Вітаю, як завжди у цій порі новини на відкритому у студії Юлія Демченко. І про події п'ятниці найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Ялинки задарма. У Дніпрі безкоштовно роздають новорічні деревця багатодітним родинам та людям з інвалідністю. Вакцина не для всіх. Україна замовила вакцину від коронавірусу всього для 5% населення, а це 2 мільйони 100 тисяч людей. Адмінпослуги на дому. У Підгородному в тестовому режимі запрацював мобільний ЦНАП. Фахівці самі їдуть до людей з обмеженими можливостями та пенсіонерів. На навчання зась. Уряд запровадив в Україні більш суворий карантин через ковід. У Дніпрі заклади освіти перейдуть на дистанційне або змішане навчання. І тепер про це та інше більш детально. На Дніпропетровщині за попередню добу 507 нових випадків захворювання на коронавірус, повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше хворих у Дніпрі, Кривому Розі, Нікополі та Жовтих Водах. Загалом в Україні сьогодні плюс 12 630 інфікованих, повідомив міністр охорони здоров'я України Максим Степанов. Одужавших більше, ніж тих, хто захворів. Однак медики кажуть, зарано давати оптимістичні прогнози. У боротьбі з ковідом уряд дозволив медзакладам використовувати лікарські засоби, що не входять до національного переліку медикаментів. Також МОЗ продовжує нарощувати потужності системи охорони здоров'я, закуповують ліжка та ШВЛ. Наразі в закладах охорони здоров'я в нас знаходиться 63 680 ліжок, відведених під кисень, вибачте, відведених під лікування COVID-19. З них 37 308 ліжок, які забезпечені або централізованою подачею кисню, або біля ліжка знаходиться кисневий концентратор. Загальна кількість забезпеченості складає 58,6%. Що ще важливо, що в нас вільних ліжок з киснем на сьогоднішній ранок 22 016 ліжок. Це цілком по всій країні. У Дніпрі плюс 325 хворих на ковід. Шестеро людей померли від ускладнень, які спричинила недуга. Такі дані надають у Департаменті охорони здоров'я міськради. Загалом у місті зареєстровано понад 24 тисячі випадків захворювання на коронавірус. Понад 16 тисяч людей вже одужали. У місті працює мобільна бригада, яка продовжує на дому тестувати дніпрян на ковід. Всього з 3 квітня мобільна бригада здійснила 7586 виїздів та обстежила методом ПЛР 58 081 пацієнта. Методом ІФА виконано 17 430 досліджень. Вакцина не для всіх. Україна замовила вакцину від коронавірусу всього для 5% населення, а це 2 мільйони 100 тисяч людей. Про це пише сайт Bloomberg. Видання слідкує за контрактами на поставку перспективних вакцин у різні куточки світу. Раніше повідомляли, що компанія COVAX задовільнила запит України на поставку 8 мільйонів доз. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов зазначив, перші дози можуть прибути до України вже в лютому. А прем'єр-міністр Денис Шмигаль зазначив, попередньо план передбачає вакцинацію половини населення. Це медпрацівники, військовослужбовці, соцпрацівники, освітяни та пенсіонери. Питання, яке турбує суспільство та народних депутатів, зокрема, це способи організації кампанії з вакцинації. Вакцинацію планується проводити на базі існуючих кабінетів щеплень. За інформацією профільного міністерства, станом на грудень цього року в Україні їх нараховується більше 11 тисяч. Що стосується інших шляхів для проведення щеплень, передбачається створення мобільних бригад, а також залучення мережі сімейних лікарів, через яких відбуватиметься щеплення. Після зимових канікул на навчання зась. Уряд запровадив в Україні більш суворий карантин через ковід до кінця лютого, а разом з тим і додаткові обмеження для закладів освіти. Зокрема, з 8 по 24 січня відвідувати виші та школи заборонено. В обласному департаменті освіти та науки кажуть, через нові правила виші та профтехосвіта перейдуть на дистанційне або змішане навчання. Що стосується шкіл, то кожна територія ухвалить власне рішення. На Дніпропетровщині ситуація з поширенням ковід стабільніша, аніж в інших областях, тому в навчальних закладах є вибір. Є два варіанти
роботи з закладів освіти. Це продовження канікул або переведення дітей на дистанційну форму навчання. Території здебільшого приймають рішення про початок зимових канікул з 24 або з 28 грудня по 11 січня, відповідно, і після цього розпочинається дистанційне навчання до 24 січня. Понад 15 тисяч українок щороку дізнаються про діагноз рак молочної залози. Третина з них помирає. За словами медиків, нині в Україні це одне з наймасовіших онкологічних захворювань серед жінок. Як вчасно виявити недугу та хто в зоні ризику? Далі в сюжеті. Працювала, займалася спортом та раділа появі онука. Таким було життя Світлани. До раку молочної залози, який діагностували в неї 2 роки тому. Каже, показань до появи захворювання не мала, тому недуга застала зненацька. Я нащупала в себе небольшое уплотнення. Пішла, зробила мамографію і була крайне удивлена, що мені поставили діагноз онкологія. Опухоль молочной железы агрессивной формы. А вот, ну, конечно, этот диагноз, когда я получила, это был как, ну, гром, наверное, среди ясного неба. Світлана пройшла курс хіміотерапії і підступна хвороба відступила. Каже, здолати смертельного ворога допоміг і позитивний настрій. Жінок з таким діагнозом, як у Світлани, в Україні тисячі. Лікарі кажуть, запорука одужання – своєчасна діагностика. Тому радять щомісяця самостійно проводити пальпацію молочних залоз. Бити на сполох треба, якщо є ущільнення у грудях, почервоніння або зміна форми. Серед факторів ризику – незаплановані беременності, відповідно, аборт. Аборт на любом сроке – это большая гормональная потеря для женщины. Следующий момент – курение. Некомфортное белье, постоянное ношение, лимфостаз, то есть застой лимфы, застой крови в молочной железе. Аби запобігти захворюванню, лікарі радять правильно харчуватися, відмовитися від паління, обмежити вживання алкоголю, займатися спортом, відвідувати регулярно гінеколога, а починаючи з 50-річного віку проходити мамографію раз на 2 роки. На даний момент це заболевання розпространено. Ми маємо в Україні 15 тисяч заболівших жінок ежегодно. То есть это большое количество, и часто это женщины молодого возраста, женщины репродуктивного возраста. Хотя, конечно, в большинстве случаев это рост заболеваемости связан с возрастом, и больше женщин болеют после 55 лет. Ежегодно от рака умирают порядка 5500 женщин. Дніпропетровщина на 7-му місці в Україні за рівнем захворюваності жінок на рак молочної залози. Щорічно в області хворобу діагностують у понад 1000 жінок. Марія Требушенко, Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Денис Крикус. Open News, телеканал «Відкритий». З ескортом до пологового поліцейські допомогли породіллі дістатися до медиків. До Павлоградського відділку поліції звернувся мешканець Петропавлівського району з проханням про допомогу. В його дружини почалися передчасні пологи, і він віз її до лікарів. Проте не орієнтувався в місті. Старший лейтенант Олег Іванов та старший сержант Андрій Господ зустріли автівку на в'їзді до Павлограда і доставили родину до лікарні, де жінка народила сина. Мама і малюк почуваються добре. На їхню виписку приїхали й поліціянти. Анастасія, поздравляємо вас з народженням дитинка. Бажаємо вам крепкого здоров'я. Пускай росте. І я думаю, літ через 20 ми побачимо малыша в наших рядах. Я вам скажу, до мене другий син, а перший говорить, я буду поліцією. Чергове ДТП за участю рейсового автобуса. Аварія сталася у Дніпрі на проспекті Слобожанському. За словами свідків, водій мікроавтобуса намагався повернути та включив відповідний сигнал. Однак «Фольксваген» пішов на обгін та врізався в автобус. В аварії ніхто не постраждав. Вічна пам'ять героям. У Соборному районі Дніпра встановили знак на честь воїнів АТО. 18 грудня у 2016 році в бою на Світлодарській дозі загинули дніпровські воїни, які боронили Україну від окупантів. На пам'ятній дошці 11 прізвищ бійців, які мешкали в Соборному районі. Дошку розташували поблизу місцевого військомату. Від нього солдати відправились на Донбас. На відкриття пам'ятника з квітами прийшли родичі, побратими та містяни. В місті Дніпро вперше відкрито пам'ятний знак в районі.
з іменами та прізвищами загиблих воїнів. І для наших родин це дуже важливо, що наших героїв пам'ятають. І це важливо для кожного, і для дітей, які будуть сюди приносити квіти, і для всіх містян. У нас загинув наш боєць 54-ї ОМБР Широков Андрій Вікторович. І безпосередньо на цю дату ми спланували і відкрили цей пам'ятний знак для того, щоб не тільки вшанувати, для того, щоб всі пам'ятали, всі розуміли і знали, що у нас все ж таки йде війна, є втрати, є герої. Цього року служба автомобільних доріг Дніпропетровщини капітально ремонтувала автошляхи стратегічного значення, оновлювала магістралі, будувала мости та об'єкти безпеки. Про результати роботи сьогодні поговоримо з заступником начальника служби автомобільних доріг у Дніпропетровській області Олександром Коломійцевим. Вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, які автошляхи регіону обслуговує служба автомобільних доріг і взагалі в якому вони зараз стані? Ну, на балансі служби автомобільних доріг знаходиться 3 тисячі кілометрів доріг на утриманні. Це територіальні дороги, регіональні, національні і магістралі. Всього 3 тисячі кілометрів. А взагалі, якщо порахувати, скільки у нас доріг, то це ще 6 тисяч кілометрів доріг, які знаходяться на балансі облдержадміністрації. І по районам, там вже треба рахувати, скільки. Тобто загальна кількість доріг дуже велика. Які дороги здали в експлуатацію, можливо, цього року відремонтовані, які можете назвати? Наприкінці 2020 року вже можна підводити підсумки, бо у нас це взагалі за роки незалежності нашої країни – це саме амбітний план, який був втілений в життя. І ми його виконали. Тобто, коли ми ставили цю планку, навіть скептики казали, не тільки скептики, а наші прихильники казали, що ми не виконаємо цю роботу. У нас було заплановано 170 кілометрів доріг. Зараз у нас вже практично всі дороги вже прийняті. Тобто, у нас вже відремонтовано 168 кілометрів. На сьогодні. Яке стратегічне значення цих доріг, магістралей, які відремонтували цього року? Ну, мешканці нашої області можуть побачити саму амбітну дорогу. Це дорогу Н-31, яка з'єднає місто Дніпро з містом Києвом. Це дорога до Решетіловки, до межі нашої області. Вже вона на сьогодні добудована до каналу Донбас-Західний. І можна вже приїхати навіть подивитися, наскільки це величезне таке будівництво і як воно вже виглядає в житті. Які об'єкти плануєте здати в експлуатацію найближчим часом і чи вистачає взагалі коштів? На цей рік у нас було теж рекордне фінансування, тобто у нас було більше 8 мільярдів закладено в бюджет на Дніпропетровську область щодо будівництва наших доріг, які знаходяться у нас на утриманні. У нас, можна сказати, що багато доріг переходить на наступний рік, на закінчення, але ж можна подивитися, які об'єкти ми вже побудували. Це і дорога Н-31, Решетиловська дорога, це розпочато будівництво так званого Южного обходу, який вже став дуже відомий як дорогу, яку довго будують. Це траса Р-73 на Нікополь, яка вже сьогодні можна проїхати, побачити її в якісному стані. Це дорога М-04 на Кривий Ріг, Н-23 за Кривим Рогом до межі Дніпропетровської області. Ну, тобто тут дуже велика протяжність. І ще так родзинка нашої, можна сказати, чим ми пишаємось, це те, що ми за 6 місяців вже практично закінчуємо роботи щодо реконструкції моста через річку Чортомлик, який впав у нас у травні місяці цього року. Тобто за 6 місяців ми вже практично закінчуємо роботу і плануємо 30 грудня відкрити руху по цьому мосту. В чому особливість цього мосту? Бо він знаходиться на національній дорогі, на Н-23, і у нас інших доріг там, на жаль, немає такого рівня. І тому відновлення цього моста 161 метр, воно дуже важливе для мешканців нашої області. Тобто ми, коли порахували навантаження на цю дорогу, у нас проходить 9 тисяч автівок на добу. Тобто дуже велике навантаження. Для того, щоб навіть скомпенсувати ці навантаження, ми поставили тимчасове таке рішення – це понтонну переправу. Вона виконала
свою функцію, і у грудні ми вже її знімаємо і відкриваємо 30-го руху по цьому мосту. Велике фінансування виділяється на ремонт доріг, і цікаво, чи довго вони прослужать, який гарантійний термін? Тут теж у нас такий раціональний підхід. У нас в кожному договорі прописано щодо якості виконання робіт. Якщо у гарантійний термін, який ми встановлюємо, відбувається якесь руйнування, то підрядна організація повинна за власні кошти переробити всі недоліки, які були виявлені у ході експлуатації. І по кожному, там, якщо нас питають, там, а скільки у нас термін гарантійного сроку, у нас по кожній ділянці, по кожної дороги встановлений свій гарантійний термін. І навіть це не секрет. Кожна людина, яка зацікавлена цим вопросом, може зайти на систему Прозоро, подивитись договір, він вже викладений в підписаній формі, і подивитися, на що у нас встановлений, які гарантії, навіть яка підрядна організація її будувала, щоб можливість мала поскаржити на цю підрядну організацію. Дякую, що сьогодні до нас завітали. Про будівництво доріг в регіоні сьогодні говорили із заступником начальника служби автомобільних доріг у Дніпропетровській області Олександром Коломійцевим. Зеленський зібрав координаційну раду ФОПів через протести на Майдані. Сьогодні відбулося перше засідання дорадчого органу. До його складу увійшли представники мікробізнесу з усіх регіонів України, члени спілок і об'єднань підприємців, незалежні експерти, представники уряду та Офісу президента. Координаційна рада має напрацювати план комплексного вирішення проблем підприємців. Протести ФОПів у столиці з 1 грудня. Бізнес вимагає скасувати карантинні обмеження та введення обов'язкового використання касових апаратів. Мітинг досі триває. Сьогодні на Майдані Незалежності люди вже розгорнули польову кухню. Акція проходить мирно. Понад 200 тисяч ФОПів подали заявки, аби отримати одноразову матеріальну допомогу від держави. Оформити компенсацію у 8 тисяч гривень ФОПи можуть за 5 хвилин, без черг, довідок та бюрократії, за допомогою смартфона чи комп'ютера. Для цього треба зареєструватися на порталі «Дія» та заповнити відповідну форму. Зробити це можна з 14 до 31 грудня. У Підгородному адміністративні послуги можна отримати вдома. ЦНАП працює у тестовому режимі. Його відкриття планують за 1,5-2 місяці, однак вже зараз можна скористатися мобільним кейсом та отримати адмінпослуги вдома. Фахівці їдуть до людей з обмеженими можливостями та пенсіонерів. Що треба, аби отримати таку послугу? Далі в сюжеті. Хотіла оформити субсидію і пішла до ЦНАПу. Галина Іванівна каже, вартість опалення занадто б'є по кишені. Самостійно оплачувати послугу жінці важко. Їй порадили скористатися мобільним кейсом та оформити державну допомогу вдома. Я оформляла субсидію, а потім мені сказали, що діти війни, не треба буде. Я спробувала оформити діти війни, а там всього 20 рублів, це ж не помощі. Тому я прийшла опять до субсидії. Так само, як Галина Іванівна, скористатися мобільним кейсом ЦНАПу можуть усі мешканці Підгородного та кількох навколишніх сіл – Спаське, Перемога, Хуторогубиніха, Дмитрівка. Вдома отримати адмінпослуги зможуть і люди з обмеженими можливостями, і пенсіонери. Для цього треба оформити заявку. Це можуть зробити навіть родичі. У нас є у Фейсбук створена сторінка Центру надання адміністративних послуг, сторінка Підгороднецької міської ради. Також у нас міститься сайт міської ради, номера телефонів у нас всі доступні. Якщо це людина 80 років, тобто це потрібна копія паспорта. Якщо це інвалід першої групи, це посвідчення. На Дніпропетровщині 24 мобільні кейси. Це найбільше в Україні. Для ЦНАПів Дніпропетровщини мобільна валіза – це вже невід'ємна частина організації якісної роботи. І якщо в ЦНАПі міста Кам'янського цей мобільний кейс з'явився саме для обслуговування людей з першою, другою групами інвалідністю, то вже в сільських територіях такий інноваційний інструмент використовується не лише для мешканців, які мають певні проблеми зі здоров'ям, але й для мешканців в похилого віку, а також для мешканців віддалених сільських територій. ЦНАП у Підгородному працює в тестовому режимі та надає 265 послуг. Від реєстрації міста проживання та актів цивільного стану до реєстрації соціальних послуг, нерухомого майна та бізнесу. Поки фахівці ЦНАПу працюють у приміщенні міськради. Однак вже незабаром планують відкриття окремого центру на вулиці Центральній, 43А. Ми хотіли би, щоб це сталося через півтора місяці. Ми орієнтуємося на закінчення саме будівельних робіт.
робіт, тому що в першу чергу ми від цього залежні. Нормативно ми до цього готові. У нас є персонал повністю. Ми пройшли все навчання персоналу, тому що програма Юліт надавала нам навчання. Ми дуже вдячні за це. Подібні ЦНАПи, кажуть фахівці, до січня 2022-го мають з'явитися в усіх районних центрах, а ще за рік в усіх населених пунктах, де більше 10 тисяч мешканців. Юлія Демченко, Євген Куденцов, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». У 2021-му Павлоградський хімічний завод отримає понад півмільярда гривень. Гроші виділили з держбюджету. На них мають добудувати 3 цехи з утилізації ракетного палива та ступенів. Сировину, яку отримують у процесі переробки, використають для палива українських ракет «Вільха», а Павлоград отримає 400 нових робочих місць. У Дніпрі пройде 15-та церемонія нагородження лауреатів конкурсу «Людина року Придніпров'я». Вона запланована на 21 грудня. Почесні звання, дипломи та нагороди отримають меценати і волонтери, професіонали своєї справи різних галузей нашого регіону. Організатори кажуть, цього разу особливу увагу приділили номінації «Відкриття року». Мовляв, підприємці, які розпочали бізнес у 2020-му, справжні герої. Також наголошують, головна мета конкурсу – нові знайомі. Знайомства та можливість заявити про себе. Перше завдання конкурсу – люди розповідають про свій бізнес, про себе, про свої професійні навички чи досягнення. Ось така мета конкурсу. Тобто перше, друге, третє місце – це важливо, але у кожного першого, другого, третє місце є свої здобутки. Хтось – найкращий керівник от у цьому напрямку, хтось – ідеальний HR, який допомагає своєму бізнесу так же, як і маркетинг. Тобто у кожного свої унікальні цінності. Ялинки задарма. У Дніпрі новорічні дерева роздають багатодітним сім'ям та людям з інвалідністю безкоштовно. На підстанції та на другій перемозі можна вибрати соціальну ялинку, показавши відповідні посвідчення. Більше у наступному сюжеті. Він – ялинковий Дід Мороз у Дніпрі вже третій рік. Сергій Осипенко – підприємець, займається будівництвом, а перед Новим роком торгує ялинками. У 18-му році, виходить, не встиг все продати, дуже багато залишилось, вирішив все роздати, роздав все за 2-3 дні, ну і вирішив на наступний рік таку акцію повторити і в цьому році. Сергій ділиться, йому сподобалось радувати людей. Зізнається, роздає іноді більше, ніж продає. Цього річ планує подарувати дніпрянам понад 1200 ялинок. Витратив на це майже 15 тисяч гривень. Але все одно в плюсі. До того ж, каже, слова вдячності гріють душу. Прекрасна акція, спасибо. Втім, є і невдоволені. Ще набрав, йому не понравилось. Пишуть, мов, ёлки шикарні, а тут палки. Ну, ви спасибо б говорили, що вам і сіветочка, зараз, от, допустим, 50 гривень. А Тетяна Васильівна вибирає ялинку із задоволенням. Каже, це її єдина можливість створити на новорічний настрій цьогоріч. Адже грошей навіть на їжу не вистачає. Дуже-дуже благодарна за такий сюрприз, тому що зараз нам навіть от виплати повинні були дати Чорнобильські, не дали, а к празднику навіть банку горошка не за що зараз буде купити. Соціальну ялинку можна вибрати на підстанції та на другій перемозі. Загалом у Дніпрі понад 140 ялинкових базарів. На них продають ялинки з 8 лісгоспів Дніпропетровщини. Точки продажі ялинок обов'язково повинні присутствувати. Другий екземпляр договору з КП «Благоустрій міста», яке цей ялинковий базар оплачує, відповідно, за своє розміщення. От. І, звісно, на кожній ялинці повинна присутствувати бірка, або наклейка зі штрих-кодом. Тим, хто вирішив купити живе деревце, лісники радять зважати на погоду, коли будуть його висаджувати. Бо постоявши у теплій хаті, а потім опинившись на морозі, ялинка хворітиме. Різкий перепад температур, він способствує тому, ну що, хвоя може повертити, трохи не так розвиватися буде, але переболюють. Цьогоріч за ялинку доведеться викласти від 300 до 1000 гривень і навіть більше. Галина Гусак, Євген Кодінцов, Open News, телеканал «Відкритий». Ярмарок до Дня Святого Миколая влаштували у Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей Дніпра. Його вихованці до розпродажу готувалися 2 тижні. Через соціальні мережі запрошували гостей. Їм пропонували придбати виготовлені власноруч ялинкові прикраси, іграшки з тканини, паперу, дерева, пряники та печиво. За виручені гроші у центрі планували облаштувати спортивний майданчик. Однак коштів вистачить хіба що на оновлення інвентаря, кажуть у закладі.
У нас жодної іграшки сьогодні не залишилось. Стіл наш пустий, і ми дуже довольні. На кошти, які ми зараз вторгували на ярмарку, ми хотіли облаштовувати спортивні майданчики. Ну, це ж не така велика сума, щоб її прям облаштувати. Але ми обов'язково купимо сітки на футбольні ворота, м'ячі футбольні і там для малечі якісь іграшки, спортивний інвентар. Чотири медалі за один чемпіонат. 17-річний дніпровський гімнаст став героєм юніорського чемпіонату Європи зі спортивної гімнастики. Змагання проходили в Туреччині. Вже першого дня турніру хлопець здобув золото в командному заліку. А потім ще тричі піднімався на п'єдестал пошани і в особистих змаганнях. Як дістаються перемоги, дізнавався наш В'ячеслав Куліш. На грудях 17-річного гімнаста із Дніпра Володимира Костюка красуються чотири медалі з чемпіонату Європи. Юнак каже, особливо дорога ось ця золота, здобута у командному заліку. Командне місце найзапам'ятовніше, тому що там вся команда напрягається і ти хвилюєшся, а віддільно так не сильно переживаєш за віддільні види і сам по собі не сильно переживаєш. А ці дві срібні нагороди хлопець отримав в абсолютній першості гімнастичного багатоборства та індивідуальній вправі на кільцях. Четверта медаль – бронза за вправи на поперечині. Їх спортсмен завоював в останній день турніру. За травму плеча я 3 тижні до чемпіонату Європи не тренувався. Ну, як тренувався, але не сильно, не в усиленій програмі. І от із-за цього я поїхав, от третє вже соревнування, коли ми проходили, мені просто сил не вистачало вже, з-за того, що тренуваності не було. І от третій день фіналу найтяжчий був. Тренер зі спортивної гімнастики Григорій Білик каже, знає юного чемпіона з малечку. Тому переживав за результат чи не більше за спортсмена. Найбільше переживав за опорний прыжок. Чому? Тому що у нього для такого віку прыжок достатньо складний. Я б сказав, він дуже складний. І виконувати такі прыжки не кожен дорослий може. Він в 17 років прыгає такий прыжок. Тренер стверджує, особисто він пишається сріблом, яке його підопічний здобув у багатоборстві, обійшовши кращих гімнастів Європи. В многоборе очень тяжело бороться все 6 снарядов, пройти, нужно, естественно, каждый из этих снарядов пройти хорошо, чтобы оказаться на вершине пятистала. Ну и он справился, да, стал вторым, но тем не менее прошел очень здорово, он очень сильно боролся, было видно. Там, ну, очень тяжело концентрироваться, тем более, когда ты идешь в финале с лучшими. На чемпіонаті Європи Володимир отримав звання майстру спорту міжнародного класу. Тільки тепер спортсмен перейде із категорії юніорів у дорослий спорт. Там і конкуренція вища, і технічна програма складніше. Володимир зізнається, аби щоразу ставити нові рекорди, доводиться щоденно виснажливо працювати. Іноді його тренування до 8 годин на день. На Олімпійській бані кончу заспа в Києві, і у нас графік понедільник – це 7:15 зарядка, потім 8 часов – це завтрак, з 9 у нас тренування до часу, потім віддих, теж в час у нас обід. Потім з 3 до 7 у нас теж тренування і потім віддих. Наразі спортсмен лікує травму і тренується вдома. Наступний старт – дорослий чемпіонат Європи у 2021 році. В'ячеслав Куліш, Олександр Верногоров, ОПНЮС, телеканал «Відкритий». І на цьому випуск завершений. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media, дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. І беріть від життя найкраще, залишайтеся з відкритим. На все добре!